Історія Дня подяки починається у 17 столітті, коли перші переселенці з Англії прибули з важкого плавання серед Штормового океану до берегів Північної Америки. Там навесні поселенці створили свою колонію і почали обробляти землю за допомогою індіанців. Коли влітку земля почала давати плоди, люди стали дякувати Богові за добрий врожай. Свято мирне, сімейне. Тож ідея перенести його на український ґрунт виникла з ініціативи міжобласного оргкомітету до 500-річчя реформації. Уважаемые телезрители, слушатели, приходите на этот праздник. Вас ждет очень-очень разнообразная программа, интересная. Здесь будет много мастер-классов, будут фудкорты, будут для детей различные развлечения бесплатные, будет много анімації і буде дуже виставка об історії реформації. Дніпряни не проти нового свята. Його зміст їм здається близьким і зрозумілим, без політики та інших чужих нашарувань. Праздник новий взагалі для України. Тобто було б неплохо попробувати щось новеньке. Треба благодарити і Бога, і те, що ми живемо. Щоб людина вміла благодарити, вміла дякувати, тому що оця подяка, вона відкриває іще поток, іще більше благословінь. Все-таки день благодарення потрібно благодарить за добрые поступки, за то, что за все добро, чтобы в нашем мире было больше добра. В нашем городе это будет довольно-таки интересно в связи с тем, что индейка у нас не так много людей едят вообще, а особенно запеченное, особенно целиком. Праздник нужно праздновать, тем более я сам приезжий, очень люблю приезжать на разные мероприятия, которые проводятся в Днепропетровске. А вы будете отмечать? Конечно. Будете? Прямо сейчас начну. А где будете? Ну, где придется, короче, а там, походу, где хребет выкину, там и буду. Данило Уралов, Дмитро Большак, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.